Всі нормальні мужчини і взагалі всі нормальні люди, коли на твою країну нападають, то вони мають йти її захищати. Пішов на повномасштабну 24 лютого, в перший день ми виїхали. 42-річний тернополянин Олександр з позивним «Солома» воює в артилерії 67-ї окремої механізованої бригади. У перші дні повномасштабного вторгнення чоловік брав участь у боях за столицю України та Київщину. Потім воював у Чернігівській та Харківській областях. Згодом обороняв Бахмут. Зараз разом з побратимами тримає оборону на Лиманському напрямку в Донецькій області. Зараз найважчий напрямок – це де ми знаходимося. Тут набагато більше літає всяких дронів ворожих, розвідка ведеться набагато потужніше, і контрбатарейна діяльність, тобто обстріли по нас йдуть досить потужні і постійно. Перед тим, як піти на війну, Олександр 5 років працював в автосервісі, ремонтував легкові автомобілі. Каже, ці знання на війні стали в нагоді. Навіть один побратим казав, дякувати Богу, що щось навчили робити. Зараз це дуже актуально, тому що гармати треба ремонтувати, відповідно, так само техніка вся, все потребує ремонту. З сервісами тут, по-перше, черги, ціни високі, а так є можливість, є вміння, то стараємося самі щось трошки робити. Артилерист каже, щоб наблизити перемогу, потрібно, щоб більше бійців приєднувалися до лав ЗСУ. Для цивільних готуватися, тому що наші війська вже такі добряче підвиснажені, і нас потрібно буде, не кажу, що потрібно міняти взагалі, але якийсь відпочинок нам треба робити. Тобто, хай готуються, тому що воювати прийдеться всім. А ті, хто не можуть воювати, то мають максимально працювати на перемогу і все робити для армії всіма можливими способами і засобами. Богдана Савицька, Суспільне новини. Туди-сюди вже зарядили.